I'm gonna find a crown so I can put it on it. Swinging from the chandeliers, I won't be sorry. I got a feeling I'm gonna crash into this party. I'm just an accident waiting to happen like. Наступна учасниця, яка зараз буде спілкуватися разом з нами, обрала дуже цікаву пісню. Пісню гурту «Без обмежень». Скажи, будь ласка, от ти як жіночий вокал під чоловічу пісню. Багато намагалася себе, можливо, поламати якось або підлаштуватися під цю пісню? Чи вона тобі просто подобається і ти її співаєш в кайф? Знаєте, ця пісня, вона знаходить такий відгук. Тому мені її взагалі не важко співати, пісня шикарна просто. І мені ця пісня вибирала моя чоловіка, яка Лука Сікомара, але вона відчуває, що може по максимуму мене розкрити. До речі, займаюся в студії, яка тут буде Art Music School. Ось. І я вірю в те, що ця пісня знайде відгук у душах наших жюрі. I'm just an accident waiting.